Доброго ранку. Новини п'ятниці, 2 червня. Від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Два кримінальних провадження відкрила поліція через бійку, що сталося у Київраді цього четверга. Штовханина виникла між правоохоронцями та добровольцями АТО. Бійці добробатів намагалися прорватися до сесійної зали та вимагали, аби міські депутати визнали їх учасниками бойових дій. Київрада ухвалила механізм, за яким добровольців АТО офіційно визнаватимуть учасниками бойових дій. Це рішення підтримала більшість – 87 депутатів. Однак його ухваленню передувала сутичка активістів із правоохоронцями у кулуарах столичної міськради. Спершу проєкт рішення був проголосований у першому читанні, аби згодом його допрацювали. Однак бійці добробатів наполягали на ухваленні документу в цілому та спробували потрапити до сесійної зали. Виникла штовханина із правоохоронцями. Як наслідок, пошкоджено двері. Двоє правоохоронців отримали тілесні ушкодження. Інцидент кваліфікували як хуліганство. Особи, які були добровольцями і які не легалізувалися з певних причин, тому що були поранені, хтось загинув, хтось звільнився, мали такий же самий статус соціальних гарантій, які мають учасники бойових дій. Для захисту від російської агресії потрібно посилити східний кордон і якнайшвидше запровадити візовий режим з РФ. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Турчинов під час національного молитовного сніданку. За його словами, питання врегулювання візового режиму з північним сусідом уже перезріло, адже саме Україна стала на шляху Росії у її подальших територіальних зазіханнях. Наша країна дуже схожа на Давіда, який протистоїть безумному велетню Голіаф. І нащадки Давіда, наші хлопці, які в 2014 році без військової техніки, маючи фактично тільки стрілецьку зброю, зупинили російські орди, які рвалися на захід. Попри домовленості про режим тиші, оголошений на 1 червня, бойовики не припинили застосовувати зброю проти підрозділів сил АТО. Цього четверга вони 9 разів відкривали вогонь. Зокрема, опорні пункти поблизу Чермалика двічі обстріляли із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Також вели вогонь у районі Водяного, Мар'їнки і Малинового. Натомість на Донецькому напрямку цієї доби було тихо. Через блокаду непідконтрольних територій Донбасу Україна втрачає 1% річного економічного зростання. Про це заявив прем'єр Гройсман під час робочої поїздки до Маріуполя. Каже, попри прифронтовий статус міста, потрібно розвивати його інфраструктуру. Адже тут сконцентровані підприємства гірничо-металургійного комплексу, що формують ледь не третину вітчизняного ВВП. Цього четверга Гройсман також взяв участь у відкритті реконструйованого залізничного перегону «Комиш-Зоря-Волноваха». Його відновлення допоможе налагодити сполучення з іншими промисловими центрами України, зокрема з Одесою. Це дасть можливість нам вдвічі збільшити потужності пропускні цієї лінії. Це дасть можливість нам збільшувати потоки і товарів, і потягів, тобто насичувати життям цей прекрасний регіон. Схвалений Верховною Радою закон про ринок електроенергії не стане панацеєю від усіх проблем вітчизняної енергетики. Принаймні, в цьому переконані фахівці галузі. Кажуть, запропонована модель ринку може проявити себе по-різному, а тому, скоріше за все, ініціатори реформи навмисно затягують з підписанням документу. Які ризики криються за новоухваленим законопроектом, дізнавалися наші журналісти. В очікуванні остаточної версії закону про ринок електроенергії суспільство перебуває під напругою. Має багато запитань до ухваленого документа. Утім, у профільному комітеті запевняють, законопроект досконалий. Щодо самого закону, от мені пан Саква сьогодні дав цікаву фразу, що закон ідеальний, бо його можна вивернути в будь-яку сторону. Головним ризиком, вважають експерти, є те, що основа енергетичного закону скопійована з європейського пакету і не є універсальною. Наслідки запровадження аналогічних новацій в інших країнах інколи були непередбачуваними. А зволікання з підписанням законопроекту підтверджує нерішучість українських реформаторів. Возникає, як би, перший питання, наскільки норми, заложені в закону ринку електроенергії України, можуть бути реалізовані в умовах України.
И второй вопрос. Даже если эти нормы могут быть реализованы, насколько это приведет к достижению той цели, ради которой, собственно, писался закон? Фахівці ринку радять не забувати про головну мету реформи – надійне забезпечення електроенергії споживачів, а ще розвиток галузі. Саме головне, щоб норми закону були трактуємо однозначно, і щоб, відповідно, ті органи, які будуть притворяти в життя положення цього закону, щоб вони їх реалізовували так, як це було заложено в сам закон. Нужно підходити дуже осторожно і дуже взвешено, і дивитися, як все це буде відбуватися. Определяющим при реализации многих положений закона станут вопросы, связанные с изменением форм собственности, или точнее сказать, с переходом права собственности на те или иные объекты. Не бачать позитива новоухваленого закону експерти із точки зору споживачів. Це буде комплекс проблем і технічних, і економічних, тому що з'являється розподіл і споживач стає перед вибором, кому віддати перевагу, де надійніше, де технічніше. Також експерти занепокоєні документом під назвою «Енергетична стратегія України до 2035 року», презентація якого анонсована Кабміном. Мовляв, важко збагнути, як Україна зменшуватиме використання обсягів вугілля, не зменшуючи при цьому виробництво електрики на українських ТЕС. 1 червня у багатьох країнах світу відзначили День захисту дітей. Це одне з найстаріших міжнародних свят. Рішення про його відзначення було ухвалене ще у 1925 році у Женеві на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей. В Україні цього дня традиційно влаштовують для малечі різноманітні розважальні заходи. Як веселилися дітлахи у Києві, бачили наші журналісти. Поїзд прибуває на станцію Вишенька. Час стоянки на станції Вишенька – 5 хвилин. Цей потяг майже нічим не відрізняється від усіх інших, крім однієї особливості. І пасажири, і провідники тут – діти. Та попри юний вік, обов'язки у працівників залізниці – ті ж, що й у дорослих. Я маю допомагати пасажирам, слідкувати за порядком у вагоні, протирати поручні. На віадуці діти хочуть побачити висоту, а можуть перехилитися з вікон, впасти, і ми за це відповідаємо. Проїхатися у справжньому потязі із яскраво розмальованими стінами, веселою музикою та ще й самостійно, без батьків. Кращого початку літніх канікул годі й бажати, зізнаються юні пасажири. Ми дуже хотіли на ньому покататися дуже давно. І тут дуже приємно, чисто і гарно у цьому потязі. Здається, цього дня місто у повному розпорядженні дітей. От і цей майданчик із сірого шматка бетону перетворюється на яскравий острів із дитячих малюнків. Десятирічній Маші найкраще вдаються пейзажі, бо ж дівчина, схоже, не на жарт переймається природоохороною. Бо якщо не буде природи, то люди не зможуть жити. Бо коли є природа, є кисень. На дитячих майданчиках сьогодні людно, як ніколи. І хоч це будній день, батьки відклали свої справи і повністю присвячують себе дітям. Втім, запевняють, своїм чадам дарують батьківську любов щодня, а не лише у святкові дні. Дітям завжди треба увагу, кожен день виділяти, знаходити час для дитина. Поки дитина маленький, всі дні у нас відбувають за одним і тим же планом, тільки в ті моменти, коли ти на роботі, ти цим не займаєшся, так все остальне час. Дальше время этим прекрасным ребятам. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Гарного дня. Побачимося.